закон про медіа. І про це з нами готова поговорити Марина Данилюк-Єрмолаєва, політична оглядачка, журналістка. Вона вже з нами на зв'язку. Марино, вітаю вас в нашому ефірі. І вітання п'ятому каналу і вам, Аня. Дякую дуже. Дякую, що прийшли і приходите до нас в ефір говорити. І скажу, що, Марино, наші глядачі вас дуже люблять, тому я звертаю увагу на кількість переглядів в Ютубі після ваших прямих ефірів. Дякую вам за ваші думки. Дивіться, дякую, я подивилася. Я подивилася з приводу, подивилася у вас на Фейсбуці, що ви чітко по деталях розписали, чим же не такий цей новий закон про медіа. І хочу, щоб ви зараз ці тези озвучили нам в прямому ефірі, бо бачимо, що опозиція з одного боку розкритикувала цей закон. Ну, а ось представники влади, звісно, говорять про те, що він прекрасний, що закон про медіа не послабить політику квотування. Звісно, вони там ще його допрацюють, але зрештою їх все влаштовує. Що не влаштовує вас в цьому законі, Марино? Ну, найперше, я б хотіла сказати, що мене не влаштовує цей закон про медіа, який був ухвалений у першому читанні, поки у Верховній Раді без присутності журналістів у кулуарах Верховної Ради. Тому що це, знаєте, така позиція: без мене мене одружили. Тобто журналісти не могли проаналізувати, про що цей закон, не могли задати авторам запитань, чому, як буде змінено наше там медіаполе і правила роботи журналістів. Тому виглядає воно дивно. Ще є такий важливий нюанс. Я нагадаю всім глядачам, що тепер неможливо подивитися трансляцію Верховної Ради, і відповідно ми навіть не почули, як цей закон ухвалювався. Тому теж дуже дивно. До речі, мені сподобалася позиція двох депутатів, уже колишніх журналістів, Ірини Геращенко і Володимира Ар'єва, які тепер, так би мовити, на старості літ вирішили тряхнути стариною і принесли до сесійної зали камеру, і тепер відповідно будуть фіксувати важливі засідання, щоб громада могла побачити. Тому ці дві позиції мені дуже не подобаються, тому що ми не можемо проаналізувати, про що цей закон і як він буде діяти стосовно медіа. Далі ще, що викликає у мене кілька запитань. Те, як зараз представники влади намагаються нам розповісти, що закон ідеальний і прекрасний. Наприклад, там скрінять зараз повідомлення від Європейського Союзу, що типу, да, ми схвалюємо цей закон про медіа, треба проголосувати, тому що це важлива норма для того, щоб Україна просувалася до вступу в Європейський Союз там через певний час. Але тут же ж треба говорити, що за пунктом А має бути і пункт Б. Там у цьому твіті Європейський Союз каже, що ми вітаємо закон про медіа. І все. Вони ж не кажуть, що конкретно таку редакцію вони схвалюють. Тому, коли представники влади зараз розповідають про те, що вони начебто роблять все, як каже Європейський Союз, вони відверто маніпулюють. Ще один момент, який теж насторожує, це те, хто дав голоси за цей закон про медіа. Ми там можемо побачити 179 слуг народу і тих людей, які були ОПЗЖ, зараз вони змінили назву, я не пам'ятаю, як вона там достеменно зараз називається, але 24 голоси дали люди, які є представниками ОПЗЖ. Ну, ще там «Батьківщина» 6 голосів і група «За майбутнє» 7 і «Довіра» 12. Ну, враховуючи, як ці люди працюють в регіонах, хто із працівників цих партій став колаборантом і зараз відверто працює на ворогів, то теж є питання. Ну і тепер хотілося б поговорити про перше читання, які саме моменти викликають у мене занепокоєння. Ну, найперше, наприклад, скасовується норма, яка була ухвалена у червні конституційною більшістю парламенту, про те, що не можна, є бан на трансляцію фонограм, аудіограм та кліпів російських співаків. Тобто ми навчилися зараз жити без кліпів інстасамки і Моргенштерна в українських, наприклад, кафе, але ця норма повертає, що це от можна слухати назад. Ну, це така дуже дивна норма, враховуючи, що в нас війна навіть дуже не близька, навіть до завершення. Далі нівелюється перелік осіб, які створюють загрозу національній безпеці, які упродовж семи років був достатньо дієвим інструментом захисту України від фільмів, серіалів і гастролей різноманітних рашистів.
теж така дуже сумнівна норма, тому що я б не хотіла зараз бачити будь-якого російського артиста, який захоче налагоджувати діалог і тусіти за своїми концертами на території моєї країни. Я особливо в тих містах, які зараз постраждали від російської агресії. Тому що, повірте, ці рашисти першим ділом попруться як не до Києва, так до Харкова, до Одеси, тому що вони традиційно вважають, що це їх града і там от їх люди, які дуже ждуть їх пісень. Ну, це ж традиційно так було. Далі, відповідно до першого читання, знижується рівень контролю за українською мовою фільмів. Ну, то ще мені треба уточнити у спеціалістів, що це означає, але воно так прописано. І дозволяється фактично безкарне порушення на 10% квоти на українську мову, знову ж таки, пісень на радіо. Тобто це теж така, знаєте, ніша, щоб просунути туди різноманітних російських співаків, щоб ми слухали по радіо не наших нових артистів, які дуже круто вистрілили, які зараз набирають популярність. Я думаю, наші глядачі просунуті і побачили купу нових імен, на які вони не звертали уваги. Наприклад, є співачка Кола, є Артем Пивоваров. Ну, круті наші артисти, які зараз стають реально новими топами української і зверніть ескрати. Увагу, зараз у нас в полі вікні Марина, наче інша якась паралельна реальність. Там нас співає Кіркоров, дивіться, в такому прекрасному рожевому костюмчику. Да, кофточка і розові сіськи, от згадалося зразу те, пам'ятаєте, він казав багато років тому. Ну, тобто нам пропонують Кіркорова замість тої естетики, яку зараз творять українські співаки. Це просто на голову не налазить. І я розумію, для чого це робиться. Очевидно, що пан Ткаченко і інше таке лобі малоросійської культури в Україні вирішили і надалі заробляти на тому, щоб робити оці культурні зв'язки з Білорусією і Росією. І вони дуже страждають від того, що розуміють, що скоро вони досягнуть пенсійного віку, і в них не лишиться заробітків традиційних, на яких вони спекулювали і жирували останні 20 років. Але ми дивимося, зараз дивлюся так в соцмережах, всі критикують, ну, багато людей критикують цей закон, але говорять про те, що вочевидь до другого читання його доопрацюють. Ми з вами, Марино, як люди, які працювали свого часу в парламенті, будучи журналістами, скажу так, що ну, давайте згадувати, ухвалюють якийсь закон у першому читанні, потім обіцяють його доопрацювати, ну, кардинально. Ну, от я зі свого досвіду пам'ятаю, що кардинально там нічого так і не змінюється. Як ви вважаєте, чи переглянуть його кардинально і чи задовольнить цей закон усі потреби україномовних українців, скажімо так? Ну, насправді було чимало випадків, коли гавкання, коли суспільний осуд, коли тиск суспільства дозволяли до другого читання і голосування там в цілому змінити законодавство. Тому я закликаю всіх українців бути небайдужими. Так, зараз, згідно там законів військового часу, ми не маємо права на мітинги, ніхто не закликає йти на Банкову, не треба там влаштовувати фаєр-шоу на Банковій, але взяти Твіттер, взяти Інстаграм, взяти Фейсбук в руки і написати кілька слів авторам закону, спікеру Верховної Ради ніхто не забороняє. Тому що українські політики мають знати думку українського народу. І це реально працює. Треба тиснути, і чим більше українців висловить свою позицію, те, що ми зараз захищаємо право на українську мову, ми не хочемо зараз гастролити цього Кіркорова в рожевому костюмчику, тим буде ліпше для нас усе. Зрозуміло. Давайте з вами, Марина, поговоримо. Давненько ми не говорили про фейки, які розповсюджує зараз ерефія, а ви їх точно відслідковуєте, я це знаю. Я зі свіжого бачила, що вони запускають, значить, в простір, по Харкову, зокрема, що там активна мобілізація жінок іде, і я вже не в першому місці чую саме про мобілізацію жінок. Вони чомусь заговорили. Як вважаєте, чому, які ще фейки ви зустрічаєте останнім часом, які стали такими традиційними для російських окупантів? Там кожен день якісь фейки. Зараз найбільший фейк, що у нас українська армія там програє контрнаступ, ніхто не хоче йти в українську армію, всі мріють втекти. Ну і з останнього, що українські жінки бояться мобілізації. Ну, дивіться, рівень українських жінок, які вже дотичні до Збройних сил, долучені до медичних служб, до волонтерських, він уже зашкалює. І я не бачу у
від своїх знайомих, дівчата, це жінки абсолютно різного віку, різних професій в цивільному житті, що їх там щось страхає, що вони бояться і так далі. Що стосується Харкова, то повірте, там такий неймовірний рівень самомобілізації жінок, якого я, наприклад, не очікувала у 2014 році. Коли, наприклад, мені пишуть з проханням там допомогти щось пошерити дівчата, які, очевидно, там раніше, не знаю, там були баристами чи графічними дизайнерами, а зараз розбираються там просто з легкістю у різновидах дронів, ну це чогось вартує. Взагалі я вам хочу сказати, що найбільша страшилка рашистів ще до початку військової агресії 24 лютого була така, що от українські баби беруть в руки оружие, і це ж страшно, ніж нацистки. Я пам'ятаю, що кілька сюжетів стосовно цього навіть присвячував чоловік Ольги Скабєєвої, Євгенії Попову, якого просто такий бзик на цьому, коли українські жінки там беруть зброю, записуються в тероборону, записувалися в тактмет. Він постійно, коли бачив якийсь такий матеріал в західній пресі, він обов'язково це брав на свою програму і намагався розкрутити, що от мобілізація, ці українські дури, ну не знаю, можливо, йому всередині душі трошки подобається образ такої войовничої жінки. Вдома він цього не отримує, відповідно, у нього такий бдзик на цій темі. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Я пригадала, Марино, історію. Я нещодавно писала інтерв'ю з Мар'яною Жагло. Це була жінка, от та сама, з тероборони, зі зброєю. Пам'ятаєте, в журналі «Таймс» вона стояла біля вікна в себе на кухні. І от саме тоді Скабєєві і так далі писали про те, що в Україні, значить, жінки-бойовики, і вони готуються вбивати російський народ. Ну, власне, зараз Мар'яна Жагло на фронті, тому ці знання їй дуже згодилися. І додам, що саме Мар'яна Жагло просто стала таким, знаєте, взривоопасним персонажем для якраз таки цього Євгенія Попова. І він там просто тиждень займався у своєму телеграмі виключно темою Мар'яни. Ну таке. Я сподіваюся, Мар'яна нас зараз почує, або, можливо, побачить цей ефір. Передамо їй вітання. Дякуємо за те, що просто зараз боронить нашу країну і знає, що вона в Харківській області. Марино, дякую вам дуже. Марина Данилюк-Ярмолаєва була з нами, політична оглядачка і журналістка.